Уже третій рік поспіль у Богородчанах відбувається обласний фольклорний фестиваль «Різдво у Карпатах». Цього разу святкове дійство зібрало понад 400 учасників, представників 16 творчих колективів. Спецрепортаж із фестивалю підготувала Надія Польова. Різдво у Карпатах – один із найбільш колоритних фестивалів зими. В одному місці збираються вертепи та меланки з різних куточків Прикарпаття, аби в особливий спосіб, який передався нам через сотні поколінь, славити народження дитятка Божого. Місце проведення – містечко Богородчани. Вибрано не випадково. На цьому наголосив і перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький. Чому проводиться у Богородчанах? Ну, кілька можна вишукувати різних причин. Одна з перших, одне з тих, що Богородчани – це один з небагатьох населених пунктів в Україні, де назву його пов'язують все-таки з Богородицею, з народженням Бога. Можливо, тому ще й, що люди, ті, котрі опікуються, переймаються, ініціювали цей фестиваль тут. Є натхненники, є ті люди, які культивують, які підтримують, які протягом років наполягають на тому, щоб він відбувався тут. Напевно, тут є окрема специфічна аура людей, глядачів, слухачів, тих, хто вміє не лише сприйняти сам факт радісний народження Ісуса Христа, тішитися як християнин, як людина, як українець, але, напевно, тут є ще і вдячні в мистецькому плані слухачі, поціновувачі мистецтва. Розпочалося усе урочистою ходою усіх учасників фестивалю – меланки, василі, страхітливі, але водночас кумедні антипки, хитрі крамарі, добрі газди і газдині. І ще багато різних героїв вплилися в особливе різнобарв'я різдвяного дійства. З веселою колядою кожен колектив, презентуючи себе і свій край, заходив до Палацу культури. Як і годиться, першими були господарі свята – народний аматорський фольклорний колектив «Ми – українці». Наче через тисячоліття ожили картини із біблійних сцен – мати Марія із дитятком, Йосиф, ангели та царі, а у небо линуть величні пісні українського народу – колядки. Яке ж то Різдво в Карпатах без звуків трембіти та рогів. Народний аматорський фольклорно-етнографічний колектив із села Буковець Верховинського району вітав гостей фестивалю справжнім голосом гір, який чутно над засніженими вершинами поміж струнких смерек. Славнозвісна мединська маланка також завітала на фестиваль. Саме вони стали переможцями всеукраїнського фестивалю меланок у місті Івано-Франківську. Як вважають самі учасники, їх особливість у костюмах та цікавій постановці. Костюми особливі, постановка гарна, наша ж така стародавня постановка, так нас ще з давніх часів так проводили і так батьки нам передали, діди наші дітям своїм, і ми так само передаємо своїм дітям в школі, навчаємо цих традицій. Ой, маланко, маланочко, ой, маланко, маланочко, чи ти любиш Василочка, чи ти любиш Василочка? Якби я не любила, якби...
Як запевнили учасники мединської меланки, до меланкування вертепів у них долучається усе село, і дорослі, і малі. У нас ходить вертеп, а маланка ходить 13-го. Перше, десь після обіду починається парад маланок. Ціле село. Вони на конях, кожна вулиця збирається, переодівається, і вони їжджуть довкола села. Потім, коли починає сутеніти, у нас така ялинка є в центрі села, і там всі показують виступ свій. А потім ходять від хати до хати. А вже як закінчують вечором, вони на другий день вже у нас в будинку культури танці. І всі, вся молодь і дорослі села. Молоді багато сині. Дуже села ніхто дуже не ходить. Такого ніде немає в Галицькому районі. Так. Ми щиро дякуємо вам за те, що ви до нас завітали. Що так гарно замаланкували, затанцювали. Здорові будьте та багаті, добро і любов хай буде в вашій хаті. Пампушки і куття смакує, а стіл ніколи не пустує. Хай ангел до вас торкнеться ніжним крилом, ваше серце зігріє різдвяним теплом. Заходьте у кожну оселю, хай вас люди зустрічають веселі. Заходьте у кожний двір, хай буде багатим наш український рід. Крок за кроком ступайте Україну з Новим роком, з Різдвом Христовим. Вітайте! Поряд із виступами фольклорно-етнографічних колективів у холі Богородчанського палацу культури розгорнулась виставка різдвяних шопок. Саме з такими витворами мистецтва від хати до хати на Прикарпатті ходять вертепи, прославляючи новонародженого Христа. Веселого настрою усім додавали музики, які вправно грали на цимбалах та інших музичних інструментах запальні гуцульські мелодії. А яке ж Різдво без частувань? Газдині з різних куточків Богородчанщини припрошували посмакувати смачними пампушками, варениками, кутею, холодцем, а ще зігрітись медовухою та різними наливками. Пані Галина Барзій своєю особливою стравою вважає білі гриби із буряком. Така традиційна у нас є гриби. По традиційно готовляться у нас так. Більше ніде таких немає, як у нас на святий вечір. Це гриби білі, звичайно. Буряк квашений і буряк свіжий. Вариться і потім все тушиться, все пережарюється. І цибулька, звичайно. Важливим елементом святвечора та й загалом Різдва є свічка. На фестивалі пасічник Костянтин Лесин презентував свічки із бджолиного воску. Попри аромат меду, свічки мають особливу форму і можуть стати гарною окрасою оселі у час свят. А ще мають здатність міняти енергетику, приносячи злагоду. Сам бджолиний віск, якщо навіть свічка в хаті знаходиться, чи вона згорає, вона міняє енергетику. Все-таки це зовсім інакший простір в хаті тоді появляється. Чим спалювати парафінову свічку, чим спалювати воскову свічку. З прадавніх давен то були тільки воскові свічки. А от ангелики ми робимо, ми стараємося їх робити як не свічки, а як от на ялинку повісти чи десь. Допоки одні частувалися наїдками богородчанських господинь, інші вже чекали на святкове дійство у залі. Зокрема, зі сцени линули слова вітань від поважних гостей, представників різних гілок влади. В сьогоднішньому фестивалі бере участь близько 20 колективів цілої області. І тут нема кращих, гірших, тут є найкращі, тому що кожна коляда, кожен вертеп маланка є унікальні. Кожна коляда є по-своєму цікава. Тому ширмо наші традиції, прославляємо Сина Господнього і будьмо завжди разом і в праці, і в веселощах. І на завершення, по добрій українській традиції, вінчую вас щастям, здоров'ям, добром і новонародженим Ісусом Христом, щоб ми дочекали від цих свят за рік, а відтак на многі і благі літа. Христос народився! Далі програму продовжили фольклорні колективи. Великі різноманіття колядок, які ще співали сотні років тому, ожили на сцені, приносячи енергетику карпатських гір, особливий український дух.